А це отаман Христовий, який, як бачите, нібито затулив собою село, людей, храми, тобто життя і духовність нашого народу. Трошки повернусь до книги. Тут вже було сказано, що як вона була написана, ну, видавалась, або писав я її 10 років десь. Писав, як правило, взимку, тому що я сільський житель, і село не дає часу для того, щоб займатися літературою. Отже, можна сказати, це, ну, як хобі написання книги. Ще раз хочеться наголосити на те, що вона краєзнавча. Тобто всі події описані, ті, що стосуються нашого рідного краю, Полтавщини. В ній всі герої не вигадані, вони справжні. Багато використано краєзнавчих матеріалів, спогадів.